під цією темою є певна серія. Як вона називається? Пам'ятаєте? Свобода, правильно, свобода від чогось. І зараз у нас тема свобода без образ, якщо від образ, якщо ми так детальніше. Знаєте, я коли думав на кінці цієї теми, я повністю усвідомив, наскільки вона актуальна в нашому житті. Ну скажіть, хто із вас в житті ніколи ні на кого не ображався? Всі ображаються, правильно? Навіть зараз, тому що ми когось грубіся, пісні. І ця тема, і знаєте, коли особливо в нас в житті менталітет, я коли думаю про це, я зразу вспоминаю, нас часто говорять, типу, що особливо дівчата люблять поображатися, там на хлопців. І знаєте, це, я коли дивився... Я коли дивився за якимось там, знаєте, там, де хлопець з дівчиною, там якось посварилися, і це приблизно виглядає так, типу, дівчина, вона вроді виображається, але по суті вона якось старається, типу, скрити цю образу. І це виходить, ну знаєте, типу, ти на мене не ображаєшся? Ні. Ну, вибач, я зробив неправильно. Відстань, мене сказала, я не ображаюся. І знаєте, вона старається скрити, але в неї ще не виходить. Ну, хорошо, це трошки пожартували, але насправді це образи, це нереально сильно актуальна проблема. Чуєте, так, проблема саме. Це, ну, хтось може просто думати, що ображатись на когось – це нормально. Типу, я взагалі про це не задумуюсь, але це проблема, яку треба вирішувати. І, наприклад, ви можете мене спитати, якщо, наприклад, дивіться, що таке сама по собі образа? Хтось знає, дивіться, у кожної проблеми є свій корінь. І пояснювати вам, що означає ображатись на когось, немає ніякого смислу, бо ви всі ображалися, вона досить проживається. Але хтось знає вас корінь, чому гімна образа виникає? Ми вже всі корінь. Ну, да, ось. Це одне є. Хорошо, дивіться, корінь всякої образи є непрощення когось за щось. Ну дивіться, ми ж не ображаємося, наприклад, коли нам зробили комплімент. Хтось ображається на це, я, наприклад, не ображаюся. Мені приємно, коли зробить комплімент. Ну а коли тобі приходять, тупо луплять, то тобі кажуть, щось цінне торкається в тобі. Бо особливо, саме, як Маша зацінила, саме більша взагалі проблема образи, що людина ображається, це коли луплять прямо в серце твоєї гордості, твоє гідне самолюбство, це найбільше трогає людей. І тоді, не тільки, звісно, за цього, але це одне із, за чого люди ображаються. І ви можете мене спитати, наприклад, ну, Ваня, ну, чого я, наприклад, повинен прощати когось? Якщо мені, наприклад, подобається ображатися? Ну, я можу вам дати декілька переваг прощати людей. Одна із, ну, так як я навчаюся в медичному коледжі, мені було цікаво покопатися, як саме непрощення впливає на здоров'я людей. В медицині є така цікава наука, як психосоматика. Вона вивчає саме вплив емоцій на організм людини. І саме перше, зараз дівчата зацінять всі просто, всі дівчата зацінять. Саме перше, як образа впливає на людей, це дівчата і взагалі хлопці поправляються. Я просто... Люди поправляються. На що це відбувається? Коли людина весь час знаходиться в негативних емоціях, немає ніякої радості абсолютно. Людина починає шукати задоволення в чомусь другому. І нерідко це їжа, в основному це їжа. І за чого людина їсть, і тим більше, чим більше вона їсть, тим більше вона отримує задоволення. Друге, не менш образи, вони саме приводять навіть до летального непрощення. Непрощення – це постійне перебування в стресовій ситуації. І коли, відбувається таке в твоєму житті, то це призводить до хвороб із серцем. Людина може навіть померти. Є одне цікаве дослідження, я дивився, проводили по тисячних роках. Просто брали людей, групу людей, яких просто ображали. Представляєте, заганяють по толпу і після всіх беруть, коротше, ображаються. І слідкували за тим, за тими людьми, які саме не пробачали. І в них відбувалося саме порушення, і коли людина перебувала постійно в цьому, в неї були сильні зміни саме серця. І люди часто помирають за того, ну це, звісно, не зразу відбувається, але коли проходять певний проміжок часу. Друга перевага, яка є, це тебе постійно переслідує спокій, коли ти не ображаєшся. Мені, я прямо про це подумав, це прямо говориться про мене. Це нестерпне почуття, коли ти на когось ображаєшся, коли ти ковтнув це відчуття, коли тебе прийшло і ти вибрав ображатися, це нестерпне почуття, яке переслідує, ти нічого не можеш робити, ти весь час заглушений. Ти весь час заглушений і оце особливо,
для мене дуже близько, не знаю, як для вас. Коли ти відпускаєш образу, тобі дуже важко відпустити її. Я навіть стараюся. Я прошу просто Бога, щоб він допоміг мені. І я сам стараюся відпустити, наближатися, але це дуже важко. І оце мене сильно радить. Це мене нереально радить після цього. Наступне. Це хороші відносини з усіма людьми. Коли ти, люди, знаєте, я кажу, це, звісно, погана поговорка, я її не підтримую, типу, ну, часто мені говорять, типу, на обіжених бот возять. Коли ти не ображаєшся, і взагалі просто якось лояльніше до цього підходиш, в тебе краще відносини з усіма людьми. Добре. Зараз буде, я вам дам декілька порад, там теж будуть деякі причини, що нам краще не ображатися. Деякі поради, які допоможуть нам не ображатися. Це найперше, це дуже чудова порада. Усвідомлювати, що я недосконала людина. Що це значить? Це означає, що я людина, яка ображає так само інших людей, як і мене ображають. Я вам скажу навіть глибшу істину заключається в тому, що ми, кожен із нас, не має права ображатися на всьому світі, поки ми живі. Чого так? Дивіться. Може це якось грубо звучить, але це із-за того, що поки ми ображаємо когось, поки в нас є ця схильність, а ми будемо все життя ображатися, свідомо чи несвідомо, ми не маємо права ображатися, коли хтось ображає нас. І саме тут, коли ти усвідомлюєш, ти недосконала людина, ти грішна людина, ти робиш багато чого і ображаєш когось, мені здається, це дуже грубо і егоїстично з нашої точки зору ображатися на когось. До речі, про егоїзм – це друге, із-за чого ми ображаємося. Як не звучало грубо, однією із найсильніших проблем і однією з найсильніших причин, чому ми ображаємося, це наша гордість, егоїзм. Коли нас б'ють туди прямо і коли чіпають щось нам дороге, скажіть, наприклад, хтось каже, чіпають там про твою сім'ю, наприклад, це не зовсім можна. Наприклад, хтось каже, мені ти, Ваня, не гарний. І я зразу киплю, коротше, ти що гониш, братан? Десь на шутки, але виходить. Все впирається. От, наприклад, якби я взяв, я почав би ображатися, наприклад, я б взагалі купити цю людину. Ну це дуже сильно. Це якби, коли хтось чіпає те, що для тебе близько, чіпає твого егоїзму, гордості, це сильно задіває, ти ображаєшся. Наступне. Розуміння, тверде розуміння того, що якщо ми не будемо пробачати, то і Бог нас пробачить. Цікаве місце в Писанні Матвія, 6 глава. 14-15 вірш. Ібо якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям согрішення їх, то і Отець ваш не простить вам согрішення ваше. Для чого, якщо подумати, для чого Богу пробачати нас, якщо ми нікого не пробачаємо? Бог у суті справедлива особистість. Якщо по справедливості, то якщо ми не пробачаємо, то і нема чого нас пробачати. Хорошо, ми говоримо з вами про серію проповідей про свободу. І цікава думка заключається в тому, що всі ці поради, які вам дав, три поради, всі, якщо ти розумієш, що ти грішна людина, ти ображаєш, ти розумієш, що ти гордий, самолюбний, якщо ти розумієш, що навіть Бог тебе не буде пробачати, якщо ти не пробачиш, ніхто не будеш пробачати, то в цьому не є свобода. Це тобі ніяк абсолютно не допоможе пробачати другу. Свобода, всі теми, які ми говоримо, про свобода від чогось, і зараз свобода від образ, вона заключається в одному. Ти зможеш пробачати тільки тоді, коли ти відчуєш на собі прощення Ісуса Христа. Ви можете сказати, я пробачаю, наприклад. Як тривають, які речі ви пробачаєте? І чи як довго тримаєтесь в цьому прощенні? Рано чи пізно ображаєте себе, але саме силу пробачати не із якоїсь користі когось, а із-за любові дає Ісус Христос. І коли ми приймаємо це прощення, приймаємо Ісуса Христа, то ми маємо тільки справжню силу пробачати. Я хотів би, щоб ви задумались на рахунок цього. Це нереально сильна істина. Вона мене трогає, і я бажаю вам успіхів в тому, що ви розумієте.